як не розгубитися, підбираючи вино. Настільки різноманітний в нас зараз вибір. Прийнято вважати, що вино – це суто жіночий напій. Кращі сомельє – це чоловіки. Чоловіки набагато краще розбираються в винах і набагато частіше обирають для себе вино. Тобто налити доверху, бо я дуже гостинна господарка, це не буде дуже правильно. Це неправильно зовсім буде. Яке вино смакує вам найбільше? Тут без варіантів. Ну, зараз вже починається найприємніша і найцікавіша частина нашого спілкування з вином. Виноробів і людей, які займаються виноробством і виготовленням вина, я б теж віднесла до творчих людей. Тому що це дійсно такий процес дуже повільний, дуже цікавий і дуже творчий. Ми не можемо передбачити, яким буде результат в кінці. Коли ти малюєш, кожен мазок, він дуже важливий. У виноробстві це теж. Кожен день це дуже важливий. Спочатку це виноград, збір врожаю, потім всі процеси, які проходять, вони настільки важливі, що в кінці ми можемо тільки як споживач сказати, подобається нам вино чи ні, а ми не знаємо, який це величезний процес, величезна праця, яка була вкладена саме в цю пляшку вина. Я дуже довго думала, як вас охарактеризувати, бо ви не лише маєте навики сомельє, ви взагалі такий винний експерт і, думаю, енерджайзер закарпатської винної індустрії – це саме те, що вам підійде якнайкраще. Ви займаєтеся і фестивалями, допомагаєте і виноробам закарпатським. В принципі, скільки вже років це триває? Це вже триває досить давно. З 2001 року я попала в індустрію вина і саме якраз попала в закарпатські вина. Ну і з цього почався мій такий винний шлях, можна так це назвати, хоча до цього абсолютно до вина не мала ніякого відношення. Ви взагалі не із Закарпаття роду? Так, я не із Закарпаття взагалі. Це центральна частина України, я народилась в Кривому Розі, це Дніпропетровська область. І, як ніхто, я вважаю, знаю, що таке закарпатські вина на центральній або східній частині України. Про них там раніше ніхто не знав, навіть про Закарпаття так добре не знали, так? Так, це правда. Дуже часто розказую такі історії, які проходили, наприклад, запитуєшся, ви були в Закарпатті? І мені відповідають, так, ми були у Львові, але це не Закарпаття. Зараз ця ситуація змінилась і на краще, і дуже приємно, що зараз приїжджають абсолютно Тернопіль, Харків, Запоріжжя, Київ, всі наші міста і вже можуть споживати закарпатські вина. Певний момент ви вирішили переїхати все ж таки на Закарпаття, аби бути ближче до вина, до виноградників. Як вам здається, наскільки люди по-різному ставляться до самої культури споживання вина, до вина, в принципі, тут і, до прикладу, на вашій батьківщині? Велика різниця. Вона з часом зараз змінюється. Це дійсно, це, напевне, історично так склалося. Ми не можемо звинувачувати ні людей, ні культури. Це дійсно дуже багато часу так і було. Навпаки, в моєї сім'ї не було за традицію споживати вино кожен день. Не було традицію споживати вина за обідом або за вечерею. Я, чесно сказати, не знала багато навіть сортів, коли прийшла працювати на виноробню.
для мене це було таке відкриття, і кожен раз я відкривала один сорт, другий сорт, третій і споживала, але мені було дуже цікаво. Зайшовши у магазин з вином чи в будь-яку іншу крамничку, як не розгубитися, підбираючи вино. Запросили ми друзів, думаємо щось приготувати смачне, хочемо доповнити вечір от чимось таким елегантним. З чого починати? Є два варіанти, з чого почати. Можна обрати, якщо ви вже знаєте своє найулюбленіше вино, тому що наші рецептори, вони індивідуальні, і скільки в нас людей є, стільки ж і буде смаків. Тому вони всі навіть не схожі один на одного. Тому є вже улюблені вина, тут без варіантів. Другий варіант – це, звісно, ми повинні знати, що ми готуємо і яке вино більш буде підходити саме до цієї страви. Чи стереотип те, що червоне вино більше пасує до м'ясної їжі, до м'яса, а біле – до риби? Ну, я вже так сказала, десь на 90% це вже стереотип, тому що наскільки зараз буквально за там 4-5 років останні змінились смаки, змінилась палітра продуктів для приготування їжі, так настільки різноманітний в нас зараз вибір, так само і в винах. З'явилось дуже багато різних вин, які, наприклад, раніше ми навіть не думали, що можна за технологією відчути цю смакову гаму. З'явились помаранчеві вина, та, про яких ми не могли навіть і здогадуватись, що ця технологія є. З'явилось багато рожевих вин, від легких літніх до більш насичених, які так само підійдуть до яскравих, насичених м'ясних продуктів. Ну все-таки, тоді, як вибираємо, якщо це настільки складно, і по суті будь-яке вино вже зараз, незалежно від кольору, може личити до кожної страви? Я думаю, є такі, в принципі, загальні стандарти, можна так сказати. Так? Обов'язково, коли, наприклад, ви вибираєте білі або рожеві вина, потрібно дивитись на рік виготовлення, тому що вже всі, напевне, винороби світу всім споживачам кажуть, білі, рожеві, легкі вина, молоді вина. Можу навести приклад, такі як совіньйони, ріслінги, трамінери. Ці вина потрібно випивати за рік, ну, максимум півтора роки. Тому, якщо ми дивимося, що це вино, наприклад, на сьогодні 18-й рік, якщо воно 17-го року, ми вже розуміємо, що це вино буде більш свіже, більш легке. Якщо б це вино вже таке саме вино було, наприклад, 15-го року, ми зрозуміємо, що це вже застаре і, можливо, з ним вже якісь йдуть процеси, тому що вино – це живий продукт. Що касається червоних вин, обов'язково, це просто обов'язково дивитись на витримку, дивитись на рік виготовлення, або може писати рік збору врожая, тому що тут вже діапазон дуже великий. Якщо це витримані вина, це будуть більш насичені, більш танінні, більш глибокі. Якщо це будуть не витримані вина, такі річні молоді, це яскраві, ягідні, дуже часто відчувається чорниця, малина, вишня. Це більш такий вибух смаку, ніж глибина і терпкість вина. Тобто, якщо це легка страва, то повинно бути і легке вино, так? Тут з вами не погоджусь. В даному випадку повинен бути тандем. Або вино доповнює нашу страву, або навпаки, страва доповнює вино. Тому не завжди легка страва, наприклад, це салати, овочі, буде гарно споживатись з або поєднуватись з білим легким, наприклад, вином. Та
ви навчаєте своїх дітей з маличку розуміти вино, розбиратися в вині, могти цінувати те, яке краще. Так, я бачу в цьому тільки позитив, тому що розуміючись у винах, розуміючись у стравах, у споживанні їжі, це дуже далі буде важливим кроком в їхньому житті. Незважаючи на те, будуть вони професійно займатися, не знаю, споживанням їжі, готуванням або виробництвом вин, це абсолютно для кожної людини, для кожної дитини це буде залишатись подалі для свого розвитку. Тому так, я вважаю, що потрібно привчати дітей до гарного вина, до правильного вина. Це, я кажу, виключно про сухі вина, природні вина, да, без різних домішок, без різних додавань. І в поєднанні з смаками, з їжею, це потрібно привчати з маличку. Вино ми підібрали, прийшли додому, що з ним робимо далі? Ставимо в холодильник? Обов'язково вина потрібно подавати певної температури. Я б ще розділила сезони, це зимній період і літній період. Тому що влітку бажано все ж таки давати нижчу температуру білим, рожевим та ігристим винам. Це обов'язково, тому що навіть ми знаємо, коли ми влітку приходимо на якісь фуршети, першого, чого нам хочеться, це охолодженого білого або ігристого вина. Тому є дійсно певні стандарти, це може бути білі, рожеві вина, це 8-10 температурний режим, а червоне може бути 14-15. Вино ми охолодили і тепер треба правильно його подати. Ну, звісно ж, не в кожної господині вдома є дуже великий різноманітний вибір бокалів, але все ж таки розкажіть, до якого який бокал пасує? Так, бокали – це дуже важливо. Дійсно, в нас вдома не завжди є різноманітні бокали під різні вина, але це дійсно дуже важливо для відчуття смаку. Бокали є як стандартні, так і індивідуальні під кожен сорт винограду. Тому я б сказала, що вдома краще мати універсальний бокал, тому що дійсно дуже важко, да? У нас смаки різноманітні, дуже важко тримати таку кількість бокалів під різні вина. Універсальний з цих, які в нас тут на столі, це який? Універсальний – це бокал тюльпан, він якраз середнього розміру. Чому? Тому що ми бачимо, ця чаша, вона має 250 мл. Це, в принципі, стандартний бокал, стандартні стакани, так, вони мають 250 мл. Мені б дуже хотілося, щоб якраз при наливанні вина в бокал ми всі пам'ятали, що завжди наливається 1/3 частина бокал. Завжди. Неважливо, це у вас великий бокал, це у вас маленький бокал, це у вас ігристе вино, а ви маєте, наприклад, так, такий бокал під ігристе, 1/3 частина. Тобто налити доверху, бо я дуже гостинна господарка, це не буде дуже правильно. Це неправильно зовсім буде. Тому ця кількість вина в бокалі, вона дає можливість відчути повний спектр аромату і смаку. Якраз ця частина, це приблизно найширша частина в бокалі. Ви наливаєте третю частину, ще далі зможете його покрутити, воно трошки поєднується з повітрям, і тоді це вже розкривається вино. Ці цікаві такі бокали, незвичні, дуже оригінально і красиво виглядають. Розповідайте, для чого вони саме створені. Якщо ми вже будемо поглиблюватись в форми бокалів, то ці бокали, один і другий, це, в принципі, для червоних вин. Або рожевих витриманих вин. Такі теж бувають. Південні країни, вони витримують рожеві вина. Це бокал, ми можемо бачити, він короткий для яскравих вин, яскравих молодих, якщо вже поглиблюватись далі.
Наприклад, якщо ми беремо молоді вина, особливо період молодих вин у Франції, наприклад, да, це всім відоме божолє, наприклад, ви побачите такі бокали. Ці бокали дають можливість відчути весь аромат відразу. Цей бокал – це вже бокал з претензією, я б його назвала, тому що ви бачите, трошки він розширюється зверху. Для чого? Цей бокал зроблений спеціально для одного сорту, як Pinot Noir, який дуже має витончений аромат. І якраз оця сама відкритість зверху, вона дає можливість відчути оці тонкі-тонкі нотки в ароматі. Але ми маємо ширшу частину. Для чого? Коли ми будемо крутити бокал, це, в принципі, як декантувати. Це як декантер працює тільки зразу, тому що більша поверхня стикається з повітрям. Чим більше воно і швидше стикається з повітрям, тим швидше виходить ароматика. Коли ви дегустуєте вино, коли ви п'єте, коли вам пропонують спробувати щось новеньке, от що ви відчуваєте, як саме ви дегустуєте вино? На що звертаєте увагу в першу чергу? Я дуже рада, що мене якраз навчила школа ВСЕТ робити лаконічні висновки. Багато можна говорити про вино, але є ключова оцінка вина – це колір, аромат, смак і післясмак. Тому винороб може отримати всю інформацію про своє вино. Яке вино смакує вам найбільше? Що ваше улюблене, які ваші вподобання? Це дуже багато всього. Дуже багато. Немає якогось одного вина, яке б я сказала, що це, наприклад, найкраще. І так не можна казати, тому що є багато країн, є багато вин, є багато сортів, які дійсно цікаві, і не можна так обрати якесь одне найкраще. Яке вино ніколи не будете пити? З першого ковтка зрозумієте, що ні, це не ваше. Чесно кажучи, напевне, правдиво відповідаючи на ваше питання, я б все ж таки назвала вина, в які додаються якісь цукри, якісь цукрові сиропи, такі моменти, які, напевне, я вважаю, не потрібно, щоб вони були у вині. Напевне, такі. Але кожен, напевне, для себе вибирає, яке йому вино зробити. Ви за те, що вино не можна називати алкогольним напоєм? Дійсно, це продукт харчування. І якщо в нашій країні ми до цього доживемо, можна так сказати, що вино – це буде продуктом харчування, я не знаю, я буду дуже цьому радіти. І я думаю, що в нас культура споживання вина збільшиться і споживання якісної їжі збільшиться. Тому що це два таких колеса, які повинні крутитися разом. Вино, чоловіки і жінки. Чи можна провести якісь такі гендерні паралелі між ними? В принципі, бо прийнято вважати, що вино – це суто жіночий напій. Кращі сомельє – це чоловіки. Чи це все стереотипи і чи вони руйнуються зараз? Ви знаєте, дійсно завжди так було прийнято, чому що вино – це жіночий напій, вино споживають тільки жінки. Так, чоловіки це завжди вибирають більш кріплені напої. Зараз працюючи більше з нашими гостями, я бачу, що чоловіки набагато краще розбираються в винах і набагато частіше приходять і обирають для себе вино. Так, дійсно, там, можливо, це буде на вечерю, можливо, гості приходять, так, але вибирають саме для себе, тому що розуміють, там, наприклад, що будуть споживати ввечері і підбирають для себе вино. Я знаю, що ви багато зусиль докладаєте до того, аби Закарпаття все-таки дуже
прогресувало, рівняючися на наших сусідів, на Словаччину, на Угорщину, саме у сфері виноробства, такого малого виноробства? Які в нас тут є нюанси і якими ми можемо стати? Так, наші сусіди набагато швидше розвиваються, це ми всі можемо бачити. Але в нас є всі можливості стати великим виноградним краєм з гарною, з великою історією. Тому в нас є такі маленькі розиночки, так, по нашому краю, там Берегівщина, Середнянський регіон, Ужгород. Тому, наприклад, як білі сорти і білі сухі вина ми можемо зробити, я вважаю, найкращими в Україні, наприклад. Цими винами можна буде пишатися як за кордоном, як серед наших сусідів, так і в інших країнах вже далі. Також дуже цікавий напрямок – це рожеві вина. І дійсно в нас край, можливо, не кожен рік ми можемо зробити червоні, якісні і насичені вина, а рожеві в нас будуть получатися найкращим. Робота з вином на кожному етапі – це вже своя якась така технологія і наука. Наливати його як правильно? Ми беремо пляшку, завжди лицем до наших або гостей, да, або для кого ми це робимо. Етикеткою, так, показуємо? Так, навіть для себе, да, ми повинні розуміти, що ми наливаємо, яке вино. Тримаємо за нижню частину і якраз можемо наливати ту одну третю частину вина, яку про яку я вам розказувала. Головне не тримати горлишко на бокалі, трошечки вище, якраз і вино з повітрям, поки ви наливаєте, воно насичується, ага, так, киснем, і тоді якраз для споживання буде найгарніше. Тому пропоную вам спробувати. Давайте я спробую тримати однією рукою, так? Можна підтримувати, в цьому немає ніякої. Це не помилка. Ніякої проблеми. Ми бачимо навіть піну. Це дуже добре. Це, в принципі, піна – це і є той кисень, який от починає працювати. Тому це добре, і він потім залишається тільки вже на по краю бокалу. Чого нам бракує? От все-таки, які основні проблеми? Це законодавство, чи це брак коштів у місцевих виноробів? Це потреба залучати якихось спонсорів? От в чому нюанси? Дійсно, в нас є багато негативних моментів, але виходячи з цього поступово, ми зможемо вибрати свій напрямок, свій якісний напрямок. Наприклад, що ми, як люди прості, можемо зробити, так? А ми можемо від себе вимагати переключитись на якісне вино, наприклад. Цим ми дуже допоможемо як виноробам, як і магазинам, які продають вина, як дегустаційним залам. І тим самим ми підвищимо культуру споживання якісного вина, ми підвищимо і допоможемо тим виноробам, які мають якісне вино, вони будуть нам продавати це вино, а ми будемо це споживати. Зараз вже починається найприємніша і найцікавіша частина нашого спілкування з вином. Налили в бокали, як правильно ним насолоджуватися? У нас якраз дуже гарний бокал, щоб показати, так, як може воно розкриватись. По-перше, на що хотілося б звернути увагу, да, це знову на ніжку, яка є у бокалі. Винні бокали всі мають ніжку, за яку якраз там буде зручно тримати бокал. Тому що за верхню частину не бажано тримати келих, наші руки мають певну температуру,
а вино не любить температуру тіла. Тому обов'язково ви тримаєте за нижню частину або ну таким чином. Це вже як зручно. Ось так, теж правильно. Це може бути, але як вам зручно, ви можете вже для себе оприділити. Можна таким чином, можна таким. За верхню частину тримаються тільки бокали з кріпленими напоями, тому що якраз ми можемо і віддати їм своє тепло. Так як воно подається певної температури і ми наливаємо одну третю частину, воно не встигає просто нагрітись і ми приємно спілкуємось під вино цілий вечір. Ви можете його доливати вашим гостям, якраз вони не відчують ту різницю в температурному режимі. Тому ще другий момент, якраз коли ви тримаєте за ніжку, вам дуже зручно його буде покрутити в бокалі. Коли ви покрутите вино, ви можете побачити винні ніжки, ще їх називають винні потьоки. Так? Це ці залишки вина, які вже залишаються на стінках. Ці залишки – це і є плотність вина. Далі слідуючий етап – це, звісно, аромат. Коли ви покрутите, випаровується ще й алкоголь. Він трошечки уходить, і ви тоді можете вже відчувати саме аромат винограду. Тому не бійте занурити нос дуже глибоко. Це абсолютно нормальний процес. Не відчувайте, що ви щось робите неправильно. Тому ми дуже сильно занурюємо ніс, щоб відчути ароматику вина. Далі вже слідуючий етап – це буде насолодження смаком. Тому ми перший завжди робимо дуже маленький такий ковток і бажано його ще трошечки покрутити на своїй слизовій оболонці, щоб відчути саме смак. Другий ковток ви вже робите повноцінний, як для споживання. Тому перший дуже зробити. Маленький, так? Дуже-дуже маленький, якраз ви як жуєте вино в себе вже внутрі. Дуже приємний, терпкий, такий легкий смак. Це відчуття терпкості якраз дає дубова бочка. Це ще називають танінами. Дуже цікаво. Величезне спасибі вам за цей майстер-клас, за ці навики. Думаю, вони будуть корисними, цікавими не лише мені, але й нашим глядачам. Ну що ж, ми насолоджуватися життям. До зустрічі!